14:00 в Україні з випуском новин в студії Ольга Бондарчук. Добрий день. Ректорові втікачеві Мельнику призначили заставу у майже 23 мільйони гривень. Якщо він не внесе цієї суми, його заарештують. Такий запобіжний захід для Петра Мельника обрав суд. Але навіть якщо він знайде гроші, законність їхнього походження ще перевірятимуть. Поки що ті гроші ще не внесені. А якщо вони будуть внесені, їх може внести як Мельник, так само і інша особа. Звичайно, що буде перевірятися, звідки ці гроші, їхнє походження. А що стосується наміру Мельника співпрацювати зі слідством, це ми побачимо в ході розслідування справи. Вчора Мельника затримали в аеропорту Бориспіль. Щойно він прилетів з Америки транзитом через Лондон. Понад 7 місяців він пробував у міжнародному розшуку. Вперше його затримали у липні під час отримання хабара за вступ до податкової академії, яку він очолював. Як запобіжний захід, Печерський суд обрав йому домашній арешт. Але Мельнику вдалося позбутися спеціального браслета і втекти за кордон. За місяць стало відомо, він у доньки в американському містечку Сан-Маркус у штаті Каліфорнія. Міліція затримала підозрюваного у вбивстві журналіста «Вістей» В'ячеслава Веремія. Ним виявився 40-річний донеччанин, який вже 11 років проживає у Києві. Чоловік керував групою спортсменів, які працювали охоронцями, кажуть в МВС. Саме вони у масках і камуфляжі раптово напали на таксі, в якому їхав В'ячеслав разом із колегою. Їх витягли з авто і почали жорстоко бити, а потім вистрілили журналісту в груди. Зараз підозрюваного тримають під вартою, а слідство шукає інших фігурантів цієї справи. Олександр Музичко, відомий як Сашко Білий, випадково застрелився сам, а міліція жодних неправомірних дій не вчинила. Такі висновки службового розслідування оприлюднила комісія МВС. Документ докладно описує послідовність подій того вечора, коли загинув Білий. Буцімто під час затримання Музичко тікав і відстрілювався. Коли його наздогнали, повалили на землю, почалася боротьба, під час якої підозрюваний і далі тримав пістолет. Йому почали заводити руки за спину. У цей час, за висновками МВС, Музичко кілька разів вистрілив і поцілив собі в груди. Правоохоронці не одразу це помітили і надягли на Білого наручники. Лише потім зрозуміли, що він тяжко поранений, і викликали медиків. Це була версія подій від МВС. Нагадаю, активіст правого сектору Олександр Музичко загинув 25 березня на Рівненщині. Обставини його смерті також розслідує тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Її висновки обіцяють оприлюднити вже завтра. У Москві міський суд залишив у силі рішення Басманного суду про взяття під варту Дмитра Яроша. Сьогодні там розглядали апеляцію адвоката, лідера правого сектору. Олена Центила розповідає з місця події. У Москві сьогодні знову судили Дмитра Яроша і знову заочно. Московський міський суд відхилив апеляцію адвоката і залишив у силі рішення Басманного суду Москви від 12 березня. Нагадаємо, той постановив взяти Дмитра Яроша під варту. Його звинувачують у публічних закликах до тероризму. Приводом стали публікації на сторінках у соцмережах. Попри те, що Генеральна прокуратура України заявила, що підстав для затримання, а тим паче передачі українця іноземній державі немає, російські правоохоронці оголосили лідера правого сектора у міжнародний розшук. Тоді адвокат заявив, права Яроша порушені, ані про висунуті звинувачення, ані про те, що його судитимуть, лідер правого сектору не знав і подав апеляцію. Її розглядали менше години. Врешті Московський міський суд постановив апеляцію відхилити, рішення попереднього суду залишити в силі. Олена Центила, Віталій Коваленко. Новини. Московське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати виділять Україні мільярд доларів і запровадять санкції щодо Росії. Такий закон вчора затвердив американський Конгрес. Але чинності він набуде лише після підпису Барака Обами. Гроші Україна отримає у вигляді позик. А от санкції торкнуться росіян, причетних до порушення суверенітету і територіальної цілісності України. Їхні рахунки заблокуються, а візи скасують. У Білому домі вітають рішення Конгресу і прогнозують, що найближчим часом президент таки підпише закон. Ну а поки за кордоном думають, коли і скільки дати Україні, наша національна валюта продовжує піке. Вперше офіційний курс долара подолав позначку в 11 гривень. Нацбанк України на сьогодні встановив курс 11,10 за зелений. Гривню лихоманить через слабкий економічний стан країни і складні відносини з Росією. Так вважає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Проте ситуація не критична, каже прем'єр. Щойно Україна почне отримувати кредит від МВФ, гривня стабілізується. Угоду щодо фінансової допомоги уряд сподівається підписати до кінця квітня. Курс долара протягом останніх трьох тижнів
знаходиться практично у тих самих параметрах, плюс-мінус 11. Тому це абсолютно природнє явище, що в тому випадку, якщо на ринках невизначеність, а на кордонах російські танки, то природньо, що є певна нервовість. Але нам вдалося не допустити фактичного обвалу після революції курсу долара. Він буде залежати далі від того, яким чином, як швидко будуть отримані кошти Міжнародного валютного фонду і інших фінансових організацій, тому що тільки створюється додаткова подушка, а це збільшення золотовалютних резервів, зразу набагато легше працювати з валютообмінним курсом. Європа заборонила своїм авіакомпаніям літати до окупованого Росією Криму. Заборону запровадила Європейська організація з безпеки аеронавігації, так званий Євроконтроль. Повідомлення опублікували на сайті організації. Мовляв, Євроконтроль не визнає факту, якщо хтось інший, окрім української влади, надаватиме авіапослуги над будь-якою частиною українського повітряного простору. Як зменшити залежність Європи від поставок російських енергоносіїв, обговорювали сьогодні у Брюсселі Кетрін Ештон і Джон Керрі. Головні дипломати ЄС і США чимало часу присвятили Україні. Зокрема, тому, як країна даватиме раду підвищенню ціни на газ. Західні колеги пообіцяли допомогти Києву реформувати Нафтогаз, а також сприяти якнайшвидше налагодити реверсне використання українських трубопроводів. Нагадаю, раніше Барак Обама говорив, що готовий продавати Європі стільки газу, скільки вона використовує, щоб не так залежати від поставок із Росії. Сьогодні ми вживаємо важливих кроків задля того, щоб досягти спільної мети, а саме поставляти газ до України з Польщі та Угорщини, а також розробляємо маршрут зі Словаччини. Шестеро загиблих під час землетрусу у Чилі. Поштовхи магнітудою 2,8 сталися під водою, після чого до узбережжя докотилися високі хвилі. Одразу ж оголосили про можливе цунамі, причому для всіх країн регіону, що мають вихід до Тихого океану, від Перу до Нікарагуа. Пізніше загрозу скасували. На місці трагедії продовжують працювати рятувальники. Під завалами досі лишаються люди. Землетрус зруйнував чимало будівель, обірвав лінії електропередач, спричинив суви ґрунту. Наша країна пережила страшне лихо у північному регіоні. Це потужний землетрус. Він наніс шкоди аж у 4 регіонах, і ми ще не знаємо всього масштабу. Кількість жертв може зрости. 700 біженців на одному човні. Італійські прикордонники затримали нелегальних мігрантів, що намагалися морем дістатися Європи. Це жителі Північної Африки, які шукають кращого життя. Цього разу серед пасажирів виявили аж 29 дітей, чимало жінок. У жахливих умовах, у переповнених трюмах, а іноді просто на палубі, вони провели у морі кілька днів. І все марно. Навіть до Сицилії не дісталися. Тепер на цих людей чекає депортація. Генпрокуратура з'ясувала, чому під час буремних подій на Майдані у лютому 3 дні не працювало столичне метро. Перевірка підтвердила те, про що і всі так здогадувались. Жодної небезпеки терактів, про які заявляло тодішнє керівництво міста, не було. А справжня мета цього рішення – перешкодити мирній акції протесту на Майдані Незалежності. Це майже дослівно. Усіх винних ГПУ пообіцяли знайти і притягнути до відповідальності. Службові особи Київської міської державної адміністрації, а також комунальне підприємство «Київський метрополітен» чинили дії щодо блокування транспортних комунікацій метрополітену шляхом прийняття та реалізації явно незаконного рішення про зупинення роботи станції метро. За наведеними фактами, Генеральна прокуратура розпочала кримінальне провадження. Половину автопарку Кабінету міністрів продадуть на аукціоні. Про це заявив Остап Семерак, міністр Кабміну. Для преси він провів екскурсію державними віп-гаражами. Машини віп-класу, якими користувалися перші особи держави, не продаватимуть, кажуть чиновники. З молотка пустять 70 недорогих автівок. Це половина з тих, що обслуговували Кабмін. Відкритий аукціон планують на червень. Витрох обіцяють направити в держбюджет. Крім того, уряд планує скоротити вдвічі витрати на пальне і ремонт автомобілів. Сума, яку ми зможемо отримати і перерахувати в державний бюджет, буде залежати від активності покупців. І я сподіваюся, після сьогоднішнього дня активність буде, напевно, вища, тому що ми відкрили цю інформацію. Ми залучили, в процедурах ми відкрилися для всіх юридичних і фізичних осіб. Всі бажаючі зможуть взяти участь в розпродажі цих автомобілів.
Сьогодні світ відзначає День інформування громадськості про проблеми аутизму. Щоб знайти в Україні місця для реабілітації дітей з таким діагнозом, треба постаратися. А от закладів, де б вони могли повноцінно жити, коли подорослішають, і зовсім немає. Перший має з'явитись у Дніпропетровську. Там хочуть створити перший соціальний гуртожиток для так званих «людей дощу». Андрійко 4. На перший погляд він звичайний хлопчик. Та рік тому малому поставили діагноз аутизм. Що таке будинок, лікарня і аптека? Він разом з педагогом розучує по спеціальних картках. Андрюшка, де покупають їду? Покупають їду. Такі діти не вміють себе обслуговувати і навіть гратися з однолітками на дитячому майданчику не можуть. Нарушення розуміння речі, нарушення поведіння. Якщо він хоче погратися з сверстниками, він не підійде і не скаже, давай грати. Він може толкнути, він може крикнути. Закордонний досвід свідчить, таких дітей можна адаптувати у соціумі. Але у вітчизняних державних закладах групи для реабілітації аутистів відсутні. Їм просто ставлять діагноз розумова відсталість та загодовують пігулками. Втім, справжні проблеми у дітей з аутизмом починаються, коли вони досягають повноліття. Цей мальчик, його звуть Влад, йому 12 років сьогодні. Через 4 роки цей мальчик не буде мати можливості посещення взагалі ніякого учреждення. В 16 років оба аутиста просто забувають. Тобто, замечательно забувають, їх відправляють в психіатричні клініки. Змінити це вирішила група добровольців. Тут, у передмісті Дніпропетровська, незабаром може відкритися перший в Україні соціальний гуртожиток для людей з аутизмом. В передній частині участка, в ближній к нам, це зелена зона, територія благоустройства, якихось ігор, якогось відпочинку, розвлечень. І зліва і чуть далі у нас буде само здання капітальне. Мешканців навчатимуть жити самостійно, а саме прати білизну, прибирати кімнату, купувати продукти та спілкуватися з іншими людьми. Наша ціль – максимально створити їм умови там, щоб вони адаптувалися, не були приковані до постелям і препаратам і відчували себе взагалі повноцінними людьми. Проект неприбутковий, жодної бюджетної копійки в нього не закладено. Волонтери сподіваються передусім на допомогу небайдужих людей. Перші благодійники вже є. Якщо їх стане більше, у таких, як Андрійко, з'явиться надія на повноцінне майбутнє. Буду водити на сутки, а попросту їхати. Людмила Горбач, Наталя Грищенко, Євген Кудінцов, телеканал «Інтер», Дніпропетровськ. На Прикарпатті вже взяли до рук фарби. Напередодні Великодніх свят там проходять традиційні майстер-класи з писанкарства. Сьогодні майстрині навчали незвичних вихованців, майбутніх священників-семінаристів. Тож сподіваються, писанки набудуть особливої енергетики. У чорних рясах, але зі світлими думками і молитвою. Більшість цих студентів духовної семінарії вперше взяли писачок у руки. Другокурснику Володимиру намалювати писанку вдвічі важче. Його права рука в гіпсі. Але на майстер-клас хлопець таки прийшов. І ось так двома пальцями намагається вивести орнамент. Було таке бажання, щоб не прийти, але бо як це буде, як я буду малювати, але не знаю, як так. Так би середини заставило мене піти сюди. І так пішов для того, щоб найперше самому для себе дізнатися, що це таке, як це правильно малювати. Як малювати, його товариш Іван уже знає, тому обрав орнамент складніший і на релігійну тематику. Я обрав такий символ трилист. Ну, напевно, він для нашого такого стилю життя більш такий актуальний, бо тому що цей трилист він символізує Святу Трійцю, можливо, якийсь такий добробут сім'ї, мати, батько, дитина, чомусь він такий ближчий до душі. До майстер-класу для майбутніх священників організатори підготувалися, переглянули навіть спеціальну літературу, щоб підібрати давні релігійні орнаменти. Там є і символ Ісуса Христа, риби, тобто не просто такі забаганки на писанках, а там є певна релігійна символіка. Наставник семінаристів упевнений, писанкарство його учні опанують швидко, адже на парах семінаристи докладно вивчають іконопис, а ці дві науки тісно пов'язані між собою. Важливо є пройти не тільки теоретичний курс, а також і практичний курс по своєму вправлянні в мистецтві якраз писанкарства, яке тісно пов'язане також з іконописом. Завершився майстер-клас, який починався з молитви. Свої писанки майбутні священники планують освятити і подарувати найріднішим людям. Ольга Вихованська, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.
У Рівненському зоопарку вперше в Україні народилося дитинча найбільших кенгуру – рудих. Для працівників звіринцю народження маляти, як і вагітність його матері, стали сюрпризом. Поповнення одним із перших побачила наша знімальна група. У пошуках материнської сумки кенгуриня спритно залазить у комбінезон до ветеринара. Це відео зняли через місяць після того, як Міла залишилася без материнської опіки. Це Кора, мама маляти. Її вагітність стала для працівників зоопарку справжнім сюрпризом. Поволі збільшувались розміри сумочки і помітили, що там щось шевелиться. Одного дня ми прийшли в вольєр і побачили, що малятко лежить на сіні. Воно випало з сумки. Міло рятували всім колективом, консультувалися з чеськими та київськими колегами. Та в Україні досвіду виходжування недоношених кенгуренят – катма. Руді велетенські кенгуру живуть лише в Рівненському зоопарку. Вирішено було годувати козячим молоком, яке за вмістом лактози найбільше схоже на кенгурове. Шукали склад козячого, порівнювали з кенгурячим молоком. І тоді вже додавали вітаміни. Ці працівниці стали для маляти новими мамами. Вони ночують з ним усі 3 місяці, адже кенгуреня досі потребує нічного годування. Уже 70 мл. Спочатку 10, було 5. Спочатку кожні 2 години. Потім з періодом часу кожні 3 години. Оце буквально вчора перевели через 4 години. І нічна перерва є з часу до 7. Міла тішить зоологів і апетитом, і витівками, особливо, коли її випускають погуляти у приміщення тераріуму. Ганяючи коридорами, кенгуру розвиває шалену для свого віку швидкість. Та за нею з цікавістю спостерігають не тільки люди, а й місцеві мешканці, лемури і навіть лінива черепаха повертається, щоб простежити за чудернацьким довгоногим малям. А коли воно втомлюється, ховається ось у такі пристосування для дітей. Їх ще називають кенгурушками, адже у дикій природі мамині сумці кенгурята живуть аж до року. Інна Білецька, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Весняне сонце виманило на прогулянку дитинча великої панди у Національному зоопарку Вашингтона. Крихітка вперше вийшла в вольєр. 6-місячна Бауба обстежувала територію, досхоче пустувала і перекидалась. Для безпеки працівники позрізали гілки дерев і порозкладали тюки стіном. За малечі уважно стежили не тільки доглядачі звіринку, а й дбайлива матуся Мейстян. А наша інформаційна служба невпинно стежить за розвитком подій. Наступний випуск о 17:55. До зустрічі завтра о півдні.